На Одещині прощаються з жертвами ракетного удару по обласному центру. Нагадаю, минулої п'ятниці внаслідок ворожої атаки загинула 21 людина та 75 дістали поранення. 38 потерпілих і досі перебувають в лікарнях, семеро у тяжкому стані. Проте, як згадують загиблих та відновлюють зруйновані будинки, дивіться. Сльози та біль. Одеса проводжає в останню путь загиблих 15 березня. Вчора поховали Сергія Тетюхіна, колишнього першого заступника міського голови, а від минулого року військового та працівника ДСНС Віталія Алимова. Він помер від поранень у лікарні. Ще раніше прощалися з рятувальником Денисом Колесниковим. Усі троє приїхали рятувати людей після того, як ворог вдарив першою балістичною ракетою і потрапили під обстріл, коли рашисти запустили в те саме місце ще одну балістику. Денис був дуже світлою людиною, дуже життєрадісною. Були ми з ним на багатьох пожежах, включаючи і обстріли. І він завжди залишиться з нами в трьох. Сьогодні в Одесі прощатимуться із Сергієм Ротару, фельдшером екстреної медичної допомоги. Його колега, водій швидкої, нині в лікарні з осколковим пораненням голови. Розповідає, Сергій загинув, коли саме допомагав постраждалому після прильоту першої ракети. От він над ним був, він оказував допомогу. Ось, він отак над ним був. Надавав допомогу. І так сталося, що він його собою і прикрив. Гарна людина, хлопець такий. Він для мене як син був. Мені 65 років, йому 31. І, на жаль, двоє діточок маленьких залишилось у нього. На місце удару, а це приватний сектор та санаторії, одесити несуть квіти. Місцеві жителі оговтуються від шоку. Будинок Євгенії лише за кілька метрів від місця влучання. Вибуховою хвилею з нього знесло дах, обвалилася стеля, а все навколо посічено осколками. Саме через уламки загинуло чимало людей, які стояли біля вікон. Під час другого удару я, на щастя, була тут. Тобто це дві стіни, тут немає вікон, це мене і врятувало. Лише штукатурка посипалася. А так, завдяки саме цій стіні, я і залишилася живою. А ось батько жінки та її зять навпаки. У той момент були на вулиці. Обидва зазнали важких поранень. Після першого взриву. Після першого вибуху приїхав зять допомогти нам прибрати це все. І тато пішов його зустрічати. І виходить так, що в той момент, коли вони були вже біля воріт, стався другий вибух. Тата осколками посікло, він зараз у реанімації. І зять також. Поки ж чоловіки у лікарні, відновити житло жінці допомагають добровольці всеукраїнського волонтерського руху «Добробат». Розбирають завали, виносять сміття та перекривають дахи плівкою. Тому що зараз дощі прогнозують. І якщо вони будуть, то це все там всередині водою зальється. А отут і електрика проведена, і газ. Тож може статися пожежа. Тому це найперше, що необхідно зробити. Волонтери кажуть, руйнування масштабні, роботи ще дуже багато. Тому закликають усіх, хто готовий допомогти людям, приєднуватися до руху. Контактну інформацію можна знайти в соцмережах організації. Якщо навіть взяти по цьому об'єкту, тут дуже багато. Тут люди зараз виносять сміття, потім будуть організації, які будуть надавати якісь матеріали або місцева влада. Її потрібно відновлювати. Це не один тиждень, я думаю, це і не один місяць. Загалом, за даними міськради, внаслідок ворожої атаки двома іскандерами по Одесі 15 березня пошкоджено 64 будинки і ще 4 геть знищено. Щодо постраждалих, то в лікарнях на тепер залишаються 38 людей, семеро у тяжкому стані. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.